Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Театри, музеї та кіно. Як культурна сфера виходить з локдауну? Сьогодні будемо говорити разом з нашими спікерами. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» керівниця літературно-драматичної драматургічної частини Дніпропетровського академічного молодіжного театру Ірина Філенко, співробітниця кінотеатру у Дніпрі Олександра Ткач та прес-секретарка Дніпропетровського історичного музею імені Яворницького Ольга Руденко. Я вас вітаю в нашому прес-центрі. Скажіть, будь ласка, як працювали кіно, музеї, театри під час локдауну? Що було все ж таки дозволено у ці дні? Будь ласка. У ці дні нам було дозволено єдине. Ми можемо проводити репетиції і готуватись до прийому наших глядачів. Нові вистави зараз репетируються і вистави поточного репертуару, які проганяються, аби їх оновити, ввести нових акторів, ну і тощо. Ми до того ж дуже щільно поработали над тим, щоб у нас були збережені всі норми, які рекомендовані МОЗ, санітарні норми. Ми придбали кварцеві лампи для глядацької зали. Ми розробили систему дезінфекції, вологих прибирань. Тобто все це зроблено максимально на те, щоб глядач відчував себе захищеним і міг приходити до театру повністю розуміє, що ми робимо все, аби уникнути аби яких інфекцій. Дякую за відповідь. Будь ласка, Олександра, що стосовно кіно? На жаль, кінотеатри були зачинені повністю. Єдина комунікація, яку ми тримали, це через соціальні мережі. Анонсували наступні прем'єри, які мають відбутися вже з сьогоднішнього дня. Наприклад, стартує дві українські стрічки, тому запрошую всіх до кінотеатрів. Все буде ок та межа часу. Запрошую обов'язково приходьте, підтримуйте культуру. Все дотримано згідно санітарних норм, як і було до карантину. Це санітайзери, це наповненість залу лише на 50%, масковий режим, температурний контроль на вході до кінотеатру. Але, на жаль, скоротилось число стрічок, які приходили до нас із-за кордону. Прем'єри переносяться, але чекаємо і сподіваємось, що можна буде прийти та подивитися справді гарне та якісне кіно. Дякую за відповідь. Що ж стосовно музеїв, будь ласка. Музей було зачинено для відвідувачів, тобто експозицію було зачинено для відвідувачів. Ну, для відвідувачів це завжди боляче, ми з цим стикнулися ще під час першого локдауну. А щодо співробітників, то у нас був вибір, або ми могли працювати власне, в приміщенні музею, або могли працювати віддалено, комунікувати між собою через цифрові платформи, але, незважаючи на те, що експозицію було зачинено, ми змогли провести Всесвітній день музейного селфі, який припадав в цьому році на 20 січня. На жаль, учасники могли робити селфі лише із тою частиною експозиції, яка зовні знаходиться, тобто це наші кам'яна сторожа біля музею, будівля музею і техніка з Другої світової війни біля діорами. Також у нас стартував онлайн конкурс екскурсоводів, в якому кожен може взяти участь, треба тільки ролик записати. Ну і, власне, в цьому і полягала наша робота із відвідувачами, тобто ми активно спілкувалися через соцмережі, у нас Instagram, Facebook, ми робили лекції про окремі експонати, робили конференцію, навіть одну змогли зробити онлайн. Що стосується умов, карантинних умов, в яких ми працюємо, то тут ми теж під час першого локдауну ми запаслися всім необхідним. Тобто це є санітайзери, рукавички і маски. Тобто у нас, якщо, наприклад, з якихось причин ви навіть забули взяти з собою маску, обов'язково вхід тільки в масці, то у нас є в залах необхідна кількість масок, тобто ми можемо видати, ну і обов'язково
якщо це індивідуальні екскурсії, то у нас тільки через реєстрацію, тільки під запис, тобто кількість не більше 10 людей на індивідуальні екскурсії чи на авторські, а у якщо ви просто приходите на експозицію, то вам потрібна обов'язково маска і дотримуватися безпечної відстані. Ну, нас за цим ми добре слідкуємо. От, ну, десь якось так. Чекаємо вас вже в музеї, відкрилися з вівторка. Дякуємо за відповідь. Ви, до речі, зазначили вже, що дійсно під час весняного локдауну там всі запаслися і масками, і необхідними санітайзерами, дезінфекторами. Скажіть, будь ласка, от порівняно з попереднім локдауном, весняним жорстким карантином, відчувалась така якась різниця? Чи все ж таки ви відчуваєте, що сфера культури трішки постраждала від того, що от ми були на карантині з 8 по 24 січня? Ні, ну це безумовно, адже театр, як і інші наші колеги, вони не можуть існувати без глядача. Це взаємотакий оборот, адже не буде глядача, не будуть купувати наші квітки, не будуть підтримувати вистави, акторів, тих, хто працює, і нічого не буде. Ми не зможемо випускати нові вистави. І це дуже сильно вдарило по театрах. Ми робимо все, що можливо, адже і в перший локдаун, коли ми досі не розуміли на той час, що робити, як бути. Потім потрошки почали проводити репетиції, спочатку онлайн, потім вже на сцені. І таким чином на початок вересня театр був готов випустити 5 прем'єр. Це дуже серйозна робота була. І зараз ми готуємо нові вистави, але отакі проблеми з нашим глядачем, якого ми постійно кажемо, приходьте до нас, підтримуйте культуру тим, що ви купуєте квітки, приходите до нас. І таким чином ми можемо випускати нові вистави і радувати вас. Оце дуже велика проблема. Я думаю, що і у моїх колег точно така ж, адже ми без глядача, ну, без екскурсій, без наповненості залів, ми... Ну, до речі, правильно сказала пані Ірина, що треба підтримувати культуру. Як, на вашу думку, от можна ще підтримати культуру у такий складний досить період для її розвитку? Можливо, є якісь пропозиції? До глядацької зали, не боятись. Ми всі робимо таким чином, аби всіх обезопасити. Це дуже важливо. Можливо, є що додати дівчатам? Так, звісно, по-перше, ну, що стосується саме кіно, зараз багато за час карантину повиходило фільмів у вільний доступ у мережу, піратські копії, і ви підтримаєте і проведете гарну вечір, якщо ви вийдете з дому, я сподіваюся, вдома вже всі насиділись, і просто прогуляєтесь, подивитесь кіно, тим паче дуже слушно зауважили, що все робиться для безпеки. Безпека повністю і скрізь, і на кожному сантиметрі наших залів, холів, і ми хочемо та чекаємо на вас, аби знову наповнилися життям наші холи та наша культура. До речі, ви дійсно слушно зауважили, що сфера культури потребує постійної комунікації з глядачем під час ось таких весняного локдауну, під час січневого локдауну. Як ви підтримували цю взаємодію з глядачами? Ви вже зазначили, що були якісь, можливо, онлайн-екскурсії, були онлайн у вас репетиції. Як це взагалі все відбувається, ось така комунікація з глядачами дистанційна? Ну... Ви знаєте, що стосується театру, то це неможливо, мені так здається. Онлайн-вистави – це дуже добре, але вистава, вона жива тільки тоді, коли відчуває актор дихання залу, коли глядач бачить актора і бачить його відпочуття, його очі, його емоції. Тільки тоді театр жив. На жаль, театр – це така сфера мистецтва, яка існує тільки у двох напрямках – сцена – глядач, глядач – сцена. І це дуже велика проблема.
онлайн. Так, можна записати, але це не те. Так. Основний канал комунікації – це все ж таки соцмережі, через які проходило наше спілкування з глядачами, проводились деякі кіномарафони, розповідались цікаві факти про стрічки. Ось, наприклад, хто не знав, виходить повнометражний фільм «Том і Джері», якому вже майже 80 років, тому чекаємо вас з 25 лютого. Якось підтримувати комунікацію, спілкуватися, ділитися враженнями, що сподобалось з фільмів за останній рік, що б хотіли подивитись, які, можливо, заходи або кого з акторів українських запросити до кінотеатру на якийсь кіновечір. Ми практикуємо таке, до нас приїжджають, і дуже цікаво, ось навіть після карантину у осінній період в нас відбулося 3 прем'єри українські з українськими акторами, режисерами та продюсерами. Тому слідкуйте за анонсами, підписуйтесь у соцмережах та комунікуйте. Для нас це дуже важливо. Пані Ольго, можливо, є що додати? Як я вже сказала, ми намагаємося зараз оцифрувати всі наші авторські екскурсії, в першу чергу, щоб вони були у відкритому доступі і люди могли їх дивитися там на нашому тому ж Ютубі, коли забажають. Але з іншого боку, саме ось на зимовому локдауні ми з подивом для себе, і це був такий приємний подив, ми зіткнулися з тим, що люди дуже скучили саме за можливістю купити звичайний квиток у музей і піти туди і там просто ходити. Коли ми, звісно, знали всі в грудні, так, що планується локдаун, тобто у нас були там різні новорічні проєкти, як для дітей, так і для дорослих, і у нас був перебор із бажаючими, тобто, як я вже сказала, ми більше 10 чоловік не можемо взяти групу, і ми навіть, працювали понад нормово, тобто робили 3 екскурсії авторські підряд з перервою там на півгодини, тому що дуже було багато бажаючих, і у нас на авторські екскурсії у нас ціна квитка вища, ніж на звичайну експозицію. Для нас це було дуже приємно і дуже несподівано, особливо те, що до нас досить багато молоді хоче ходити, незважаючи на те, що ми живемо в світі все-таки технологій, так, і у всіх є той же Інстаграм там чи Тікток, в який ми ще не вийшли. Але ось за живим спілкуванням люди скучили, і навіть на минулих вихідних на наш музейний номер телефонували і питали, що ви вже відкрилися, можна ми прийдемо. Для мене це була дуже така велика несподіванка. Ну і от, до речі, зараз, 25 січня, вже приходять люди, наповнюються зали? Понеділок не музейний день, але з 26-го у нас вже є відвідувачі. Ну і для нас якраз це важливо так само, як і для театрів. Тобто ми, звісно, можемо багато чого в соцмережах робити, але основна наша можливість заробити гроші – це якраз продавати квитки. От. І поки ми ще не вирішили питання, як продавати квитки на онлайн-заходи, то якраз оця можливість наповнювати касу, вона для нас теж дуже важливо. Зараз, можливо, є що проанонсувати, якісь нові експозиції? Так, я проанонсую захід, який буде вільний вхід з 9 по 13 лютого. Музей вкотре бере участь у Міжнародному дні дівчат і жінок в науці. Тобто це будуть конференції, воркшопи, майстер-класи, декілька локацій. Буде анонс в соцмережах щодо екскурсій нових авторських. У нас готується екскурсія до Дня Святого Валентина. Вона буде, власне, прем'єра буде на День Святого Валентина 14 лютого о 14:00. Вона називається «Секс і кохання крізь віки». І, власне, ми цю екскурсію плануємо повторювати. В березні у нас, якщо все буде добре, відкривається прекрасна виставка жіночого традиційного строю від колекціонерки і нашої співробітниці Майі Ернст. Буде в нас ще виставка іграшкових солдатиків. Тобто у нас, як правило, більше планів, ніж навіть часу, що я можу озвучити, тому що ми все накопичуємо ці плани, не можемо втілити в повній мірі, оскільки постійно закривають нас на локдаун.
Що ж, я так розумію, можна слідкувати за анонсами так. У соцмережах? Так, тому... в соцмережах все є. Ну, завтра вже буде оновлено, як завжди, в четвер оновлюються всі анонси. У нас, до речі, теж у соцмережах ви можете побачити всі наші репертуарні плани, всі наші вистави. Невеличкі такі ролики існують на кожну виставу, яка у нас запланована. Ми плануємо вже з п'ятниці... будемо грати останні вистави січня, і вже лютий, і березень, вже все розплановано. Очікуємо, що глядач до нас прийде. У нас, на жаль, те, що ми дуже багато практикували у фойє театру, адже ми дуже невеличкий театр, зовсім. Всього загальна кількість місць – 172 крісла. Це мало, але якщо вважати, що це 50%, то це зовсім. Але дозволити собі зробити екскурсії або якісь виставки, як раніше було, коли приходили діти, молодь, і ми проводили такі екскурсії, або це були виставки малюнків, або це були картини, або щось інше, ми не можемо, нам це не дозволяють. Дуже маленька територія. Розкажіть, будь ласка, можливо, більш детальніше, які плануються вистави найближчим часом, теж можна зараз анонсувати. По суботах і неділях ми працюємо для наших самих головних глядачів, це для нашої малечі. Йдуть вистави, ми зробили таким чином, що це були би вистави останніх кількох років або прем'єрні. А середа, п'ятниця, субота і неділя, ми працюємо ще і вечірні вистави для дорослих. Це дуже великий спектр назв, тому дивіться це в анонсах нашого театру в соцмережах. Є наші рекламні проспекти, є афіші, тобто всі бажаючі ми дійсно запрошуємо до театру і просимо підтримувати нас, можливо, як ніколи раніше. Це дуже важливо, адже і актори скучили за своїм глядачем, і ми так маємо таке надію, що і наш глядач теж скучив за виставами Дніпропетровського молодіжного театру. Дякуємо за відповідь. Ну, прем'єри кінотеатрів ми почули, можливо, є що додати? Звичайно, хочу закликати підтримати саме українське кіно. З завтрашнього дня теж виходять дві українські стрічки, як я вже зазначила. Це все буде «Ок» та «Пік страху». Також виходить голлівудська стрічка з українкою Мілою Йолович, це «Охотники на монстрів». Ми на вас чекаємо, хочемо, аби ви трошки розвіялися, вийшли все ж таки з дому, підтримали музеї, кінотеатри, театри та відпочили. Дякую. Можливо, є якісь запитання? Ольга, скажіть, будь ласка, питання до вас. Ось ви сказали, що у вас діє обмеження кількості до лекції. Крім того, МОЗ радить ще проводити вологе прибирання, провітрювати приміщення. Крім того, деякі експонати потребують певної температури. Як ви цього дотримуєтесь? Щодо вологого прибирання, то, звісно, воно проводиться, і воно проводилося і до порад МОЗ, оскільки, як ви самі сказали, всі експонати потребують умов, коли не буде там ніякої мікробної загрози. Щодо провітрювання, там, де це можливо, ми, звісно, провітрюємо, але так, є зали, там, де провітрювати досить важко, тобто ми тоді намагаємося вийти з ситуації за допомогою обробки експонатів спеціальними штуками, які допомагають їх зберігати. От. І у нас єдине, що в нас проблема все-таки в тому, що наша будівля, вона є пам'ятником архітектури державного значення, і щось нове в ній запровадити для того ж дотримання норм Міністерства охорони здоров'я досить важко, тому що це треба узгоджувати з Міністерством культури. От, тому ми намагаємося десь балансувати на межі. От, тому що просто так поставити, наприклад, той же кондиціонер чи освіжувач повітря ми просто не можемо, тому що це заборонено, оскільки ми не можемо щось вбудовувати, вмонтовувати в нашу будівлю. От.
А ще ви сказали, що плануєте розвивати TikTok. Що ви там будете показувати? Можливо, 3D-тури чи якісь міні-лекції? Ну, ми дуже хочемо. У мене був насправді запланований старт TikTok десь якраз на кінець січня, але зараз я розумію, що ми вже не встигаємо на кінець січня. Це будуть в основному, ну, я планую спочатку робити такі маленькі ролички про наші зали, про експозицію, тому що я зрозуміла, що молодь, як не дивно, але цікавиться. Потім це будуть цікаві факти про наші експонати, тому що там повно всього. І там будуть ще ролики, приурочені до якихось важливих, цікавих подій і обігрування експонатів через світло цих подій. Добре, дякую. Ірина, ще можна до вас питання? Ось якщо потепліше, ви будете проводити вистави, наприклад, на вулиці, чи вони тільки в приміщенні? Ні, це неможливо. Ви, мабуть, не були у приміщенні нашого театру. Приміщення нашого театру знаходиться, ну так сказати, на першому поверсі житлового будинку. І у нас дуже маленька сама територія театру, і те, що відноситься до нібито при такої території за стінами театру, вона не може собі дозволити прийняти глядача. Ні, у нас на це, на жаль, таких немає ніяких умов. Добре, дякую. Немає запитань більше? Що ж, дякую вам за сьогоднішню нашу прес-конференцію. Говорили про те, як культурна сфера виходить з локдауну. Сьогодні у нас до нас завітала керівниця літературно-драматургічної частини Дніпропетровського академічного молодіжного театру Ірина Філенко, співробітниця кінотеатру у Дніпрі Олександра Ткач та прес-секретарка Дніпропетровського історичного музею імені Яворницького Ольга Руденка. Ще раз вдячні вам за прес-конференцію. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте. Ми вас дякуємо, що запросили.